Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги. На сайті німецького уряду зазначається, що впродовж останнього тижня Берлін відправив 10 основних бойових танків «Леопард-1» до інших 10, які передавали раніше. Також наша країна отримала одну радіолокаційну систему повітряного спостереження – радар TRML-4D, здатний виявляти, відстежувати і класифікувати різні типи повітряних цілей, зосереджуючись на невеликих швидких крилатих ракетах, літаках та вертольотах, що низько літають та маневрують.